Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами Гульсум Халилова. Поехали! Українці назвали найбільші загрози для країни. Війна далеко не на першому місці. Представник України в Мінську розповів, що треба зробити спершу для завершення війни. Зеленський назвав, за яких обставин можлива нормандська зустріч. Умов дві. Гость в студии – дипломат, представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске Роман Бессмертный. Витаю. Роман, нашу с вами беседу мы начнем с новости, которая взбудоражила украинское информпространство. Это, конечно же, проверка народных депутатов Украины на детекторе лжи, а именно Давид Арахамия прошел проверку на полиграфе. Давайте послушаем предварительные выводы полиграфолога. Мы имеем те реакции, которые, в принципе, указывают на то, что кроме того, что человек на них честно ответил, он еще менее эмоционально нагружен из-за всей этой ситуации. То есть еще спокойнее, чем Дубинский, правильно я говорю? Да. Потренировался 50 дней уже, знаешь, вначале я все реагировал, а теперь я думаю, так каждый день новый скандал, в одним больше, одним меньше. Ну вот что, собственно, сказал сам глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия после проверки на детекторе лжи. Предлагаю послушать его прямую речь. Я підтвердив, що я намагався не впливати ні на кого з депутатів щодо прийняття якогось версії цієї закону, не брав за це гроші і взагалі, власно кажучи, як і було, не брав ніякої участі в цьому законотворчому процесі. Роман, как вам видится вот эта вся полиграфическая эпопея? Останні місяці українська політика, вона хайпова. І я вважаю, що ця історія – це один з таких хайпів, абсолютно беззмістовний, безглуздий. Тому що ми знаходимося в певному інформаційному мішку, але суть проблеми ж не змінюється. Проблема існує і на неї треба якимось чином відповідати. Ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю своє перше знайомство із канцлером Німеччини Колем. На питання тоді, скажіть, будь ласка, чи може міністр уряду Німеччини прийти в парламент і сказати неправду? Я на все життя запам'ятав відповідь. Він сказав так, я можу щось не сказати, але неправду казати я не маю права, і я цього ніколи не зроблю. Останніми днями тема Японії стала дуже модною. В японських дипломатів є такий вислів: європейці або брешуть, або кажуть правду. Японець ніколи не збреше, але ніколи правди не скаже. Знаєте, майстерність... Європейці не договарюються. Майстерність в політиці визначена тільки можливістю чогось не сказати. А хайп народжується тільки тоді, коли не знаєш предмету і говориш те, що говорити, в принципі, небезпечно і не потрібно. І оці ситуація останніх місяців з приходом нової генерації українських політиків, вона кровоточить такими хайповими речами, тому що люди або не знають матеріальну частину, тобто вони не розбираються, але вони мусять щось говорити. І тому дуже часто народжуються речі, які достойні участі в політиці поліграфа. Знаєте, в українській традиції поліграф асоціюється тільки з одним предметом – з утюгом, праскою. Звідси оця хайповість, вона наповнює наше життя, вона нас годує, вона нас гріє. І це, чесно кажучи, мене це трошки напружує, тому що за всім цим ми не вирішуємо проблему ні соціальні, ні воєнні, ни бюджетные и так далее. Ну вот украинцы назвали главные угрозы Украине. Давайте посмотрим результаты исследования социологической группы «Рейтинг».
Найбільшою загрозою для України респонденти вважають масовий виїзд українців за кордон – 56%. Близько 45% загрозами вважають економічний занепад та зубожіння населення. Від 30 до 40% вважають загрозами погіршення здоров'я нації, екологічні катастрофи і повномасштабну війну з Росією. Почему полномасштабная война с Россией, хоть и в топе, но на последнем месте? Даже ниже, чем вопросы экологии. Зверніть увагу, ключові проблеми українського суспільства вирішені за місяць. Корупція, війна, злидні і так далі. Це означає, що хайповість є альтернативою реальним проблемам. Тобто інформація не просто стає інструментом управління процесом і механізмом управління, вона стає змістом. Но хайп же ничего не решает. А вирішує дуже багато. Тобто ми зараз є свідками того, що хайп, який перекидається ось в інформаційний простір за рахунок сучасних технологій, може годувати, може примиряти, може боротися із корупцією умовно. Це все умовно. Ситуація не змінилася ні з напруженням на фронті, більше того, статистично обстріли збільшилися, кількість смертей збільшилася, але інформаційно хайповість накрила. Це як хвиля. Розумієте, люди знаходилися в проблемах, тут пішла хвиля, шторм все це накрив. Да, все верно, и даже на хайпе президента Украины избрали. Но ведь вопрос по факту, вот вопрос войны, вопрос экономики, экологии, он же не решился. Він не просто не вирішився, він буде загострюватися. І той, хто пускає оцей хайп попереду вирішення проблем, той дуже сильно ризикує. Чому? Тому що на другому колі проблема війни, проблема корупції, вона помножиться. Тому що хайповість, її альтернативою буде факт зростання корупції, зростання кількості смертей, загиблих на фронті, невирішеність соціальних питань, злиднів. І воно сьогодні уже от-от гримне. Оці заголовки, які з'являються з одного боку, що 30 років нічого не робили, а ми зараз повирішували все, з'являється інший кінець президента-реформатора. Ось дві альтернативи, які зараз борються. Як тільки вони зійдуться в поєдинку, а час, на жаль, час грає на користь другої, що кінець реформатора. А все-таки ваше мнение, угроза полномасштабной войны со стороны агрессора, она есть? Ситуація розвивається дуже погано. Особливо вона загострилася в світі і в Європі після початку воєнних дій в Сирії. Входження в цю війну Росії і останні події, які відбулися, і домовленості між президентом Ердоганом і президентом Путіним, свідчать про те, що війна стає інструментом розв'язання проблем. Війна стає інструментом. Не переговори, не дипломатичні способи діалогу, а війна. Тому з моєї точки зору питання війни – це питання лише часу на сьогоднішній день. Я не випадково про це весь час кажу, тому що ситуація в світі погіршується і погіршується на європейському континенті. Оця думка про те, що війна в Сирії далеко від нас, насправді це величезна помилка. Треба розуміти, що в внутрішню політику України втягнуті і Туреччина, і Росія. А це означає, що стосунки там, бо туди притягнуті і Вашингтон, і Париж, і Берлін. Це означає, що всього-навсього Украина стоит лишь в черзі. Вот что касается переговоров, я вот хотела перейти к этой теме, потому что представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кучма рассказал о первоочередных шагах на пути к концу войны. Слушаем его пресс-секретаря Дарку Оліфер. Леонід Кучма підкреслив, вирішення безпекових питань має стояти на першому місці. Йдеться про повне припинення вогню, виведення з території України іноземних збройних формувань і військової техніки, відновлення Україною контролю над українсько-російським кордоном. Лише після цього можна переходити до політичного блоку. Правильно ли я понимаю, мы меняем порядок выполнения Минских соглашений со слов Леонида Кучмы? Или же всегда так было? Сначала обеспечение безопасности на этой территории и потом выполнение политических аспектов? Или же нет?
цей порядок, який задекларовано Леонідом Даниловичем, він завжди був. Спочатку безпека, потім соціально-гуманітарний блок, куди входять обмін всіх на всіх військовополонених, потім питання демілітаризації, демобілізації, перехід до політичної стабілізації і лише потім вибори в самому кінці. Те, що зараз заявлено представником в трьохсторонній контактній групі від України, я можу означити так. Ми присутні на фіналі життя Мінського процесу. Чому? Тому що оця торпеда, яка була запущена в борт української влади з формулою Штайнмаєра, яку обговорювали декілька тижнів, вона насправді передбачала зовсім інший порядок. Спочатку політичний процес, а потім... Звідси очевидно, що як тільки Росія відійде від паузи, яку вона взяла в зв'язку із початком бойових дій і війни в Сирії, вона вернеться в цей процес, але вернеться з чіткою заявою. Позиція України означає припинення Мінського процесу. Це вже очевидно. А те, що вчорашня заява Піскова носила зміст, що окрема із сторін не виконує домовленостей, даруйте, російський... Нет никакой подготовки, он сказал. Абсолютно правильно. І що припиняється підготовка до нормандського процесу, це свідчить про те, що готується якась наступна торпеда. Тобто, що це може бути? З моєї точки зору, воно вже на поверхні лежить, це змусити Україну сісти за стіл переговорів із так званими лідерами самопроголошених квазідержав. Чому? Тому що сьогодні наполягають на негайній імплементації формули Штайнмаєра. А формула Штайнмаєра через, читай, мінський так званий комплекс «Мір» передбачає погодження змісту і тексту з так званими квазідержавами. А как в этой ситуации сейчас более выгодно действовать украинской власти? Справа в тому, що на даному етапі було і залишається альтернативою цього процесу розробка соціально-гуманітарних програм, які стосуються не тільки території контрольовані українським урядом, а й окуповані і Криму, і Донбасу. Насправді у цій війні в українського уряду є один союзник. Це люди, які знаходяться як заручники і в Криму, і на окупованій території. Мільйони людей. Да. До речі, на це треба звернути увагу. В них на сьогоднішній день і статус то не з точки зору правового відношення до України, а соціальний різний. Якщо росіяни викладаються, даруйте за це слово, в Криму, і це відчувається, то тут вони в Донбасі все менше і менше тратять гроші. Тобто вони чудово розуміють, що це ключовий аспект, власне, оці соціальні умови, в яких живуть люди. Чому це не ловить ні президент, який йшов з програмою, ні український уряд, мене це, чесно кажучи, дивує. Президент Владимир Зеленский рассказал, что собственно, должно произойти, чтобы состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате, нормандской четверки, когда он встречался с федеральным президентом Германии Франком Вальтером Штайнмаєром. Давайте его послушаем. Коли ми говоримо, що Москва виставляє умови, ви знаєте, дуже багато засобів масової інформації говорять про різні умови. Ми домовились, що у нас повинна бути зустріч, коли ми погодимо текст формули, так називаємо формули Штайнмаєра, і коли у нас буде розведення в 3 ділянках. В одній ділянці, ви знаєте, в Станиці Луганській розведення пройшло. Зараз є підготовчі роботи до розведення у Петрівському і Золотому. Там розведення не відбувається через порушення тиші, але я думаю, що все обов'язково відбудеться, і наступним кроком буде зустріч в нормандському форматі. Учитывая, что в Петривске и в Золотом огонь не прекращается, оккупанты продолжают стрелять. Так не под срывом ли встречи 4 лидеров в нормандском формате? Вы говорили, что в августе они не встретятся, в сентябре не встретятся, в октябре не встретятся. Так что и в ноябре не встретятся? Я думаю, що сьогодні треба визнати, що зустрічі в цьому році не буде. Тому що зараз президент означив одну із причин, чому не відбувається розведення. Але треба в цьому випадку згадати,
протоколи про відведення важких озброєнь, протокол про відведення середніх озброєнь і протокол про відведення танків і вивезення мінометів. На жаль, ці протоколи не виконані, а по території, особливо в зоні, про якій йде мова, Золоте й Петрівське, з того боку, з противного боку, присутня і важка артилерія, і танки, і міномети. Тому за таких умов, коли не тільки не відведена техніка, а й вона не заскладована, до неї не допущено місії ОБСЄ, відведення живої сили, розведення живої сили, воно принципово неможливо. Чому це не відбувається? Причина абсолютно зрозуміла. Тому що, увага, навіть в районі станиці Луганської в 5-кілометровій зоні знаходяться техніка і озброєння, про які я кажу. Згідно Мінських протоколів, така техніка і озброєння мають бути відведені не менше, ніж на 15 кілометрів. Вони знаходяться в районі 5 кілометрів. Тому при продовженні такого режиму війська у відповідності до мінських документів можуть повертатися назад і повертати техніку і озброєння. Тогда говорит ли это о том, что Российская Федерация вовсе не заинтересована ни в нормандском формате, ни в каких-либо переговорных процессах? Перше, те, що Росія не збирається домовлятися, для мене це очевидно і зрозуміло. І це видно хоча б по співставленні з ситуації з Сирією. Тому що іде якби аналогічний процес, який явно попахує просто таким знущанням над візаві в цьому процесі, і не менше, і не більше. Бо якщо ви почитаєте текст домовленості між президентом Ердоганом і президентом Путіним, і їх декларацію в ефірі, ви побачите, що це абсолютно різні речі. Тобто ми йдемо по аналогічному спектаклі, даруйте, який був на Горному Карабасі, в Придністров'ї, в Грузії, в Україні. Заморожений конфлікт. Абсолютно. Тепер він іде. Звідси очевидно, що Росія не хоче. Тепер, що Росія має робити? Вона має такими маневрами весь час робити Україну винуватою. Україна не робить це. Україна для чого? Для того, щоб потім в Берліні, в Париже, в Вашингтоне выставлять Украину виноватой. А вот некоторые эксперты говорят наоборот. Украина сейчас затеяла такой ход конем, что Украина западным партнерам будет говорить: вот Российская Федерация и контролируемые ею там оккупанты стреляют, Российская Федерация не выполняет никакие Минские соглашения, мы на все готовы, а Россия вот такая. И тем самым прокручивается тема Крыма, и Украина делает ход конем. Такий варіант можливий тільки в одному випадку, якщо гучномовець, динамік в Україні більший, а він в рази менший. Тому що це не Ukraine Today працює по всьому світу, а це Russia Today. І, на жаль, ми не маємо сил і ресурсів сьогодні змагатися з Russia Today. А треба розуміти одну річ. Позицію політика, прем'єр-міністра британського, німецького, французького визначає обиватель, який голосує чи не голосує. А обивателя позицію формує перша, друга, найнижча, це третя кнопка Russia Today в Великобританії. Тому ось вам відповідь на питання, хто і як буде розвиватися процес. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров заявил, процесс обмена пленными в дальнейшем под угрозой срыва. Давайте его послушаем. Сьогоднішні наші очікування щодо обміну, вони зависли. Вони зависли, оскільки не зрозуміло, що буде з запланованою зустрічю Нормандської четвірки, оскільки в українському суспільстві відбулися події, які, як на мене особисто, упередили такий розвиток подій, на який сподівалася би Москва. І тому тут, можливо, треба вже готуватися до того, що і обміну таких масштабів, які ми очікували, і особливо очікували рідні, не відбудеться. Как вы думаете, действительно ли обменный процесс завис, потому что завис нормандский формат? Я думаю, що нас готують до певного качалки. Була формула Штайнмаєра і обмін. Нас готують до чергового чогось, тому що процедура так званої правової очистки у формулі 68 на 200 там з чимось, вона завершується.
Вот у меня, знаете, возник такой вопрос, и я бы все-таки хотела понять. У нас к концу года истекает срок действия закона об особом порядке местного самоуправления ОРДЛО, если не будет нормандского формата. Минск, как вы говорите, уже выживает себя, и мы это все видим. Так что будет после Нового года? Справа в тому, що цей весь гвалт, про який ми з вами говоримо, він організований тільки з одною метою, що як мінімум Україна продовжила дію закону, а як максимум його змінила. Пам'ятаєте, про що говорить останній місяць? Оце та вилка і та дорога, якою нас ведуть. Тому що збереження в дії цього закону консервує мінський процес, консервує нормандський процес і дає можливість продовжити інформаційно, організаційно знущатися Росії над Україною. То есть мы можем к концу года увидеть продление... Абсолютно правильно. Як мінімум при такому збереженні динаміки. И еще одна тема, которую хотим успеть с вами обсудить, а именно посол Турции в Украине Яхмур Ахмет Гюльдере в эфире телеканала АТР прокомментировал визит Поклонской на форум в Стамбуле. Давайте его послушаем. Це питання обговорюється дуже активно. З цього приводу ми вже зв'язались з лідерами кримських татар та з моїми колегами з Міністерства іноземних справ України. Як відомо, на цьому заході було дуже багато представників різних країн. І в момент вітання нашого президента він привітався із цими людьми. Враховуючи, що з 2014 року по сьогодні ми дотримуємося позиції невизнання окупації Криму, говорити про те, що ця подія підриває наші позиції, я вважаю неправильним. Ми спочатку не міняли і не міняємо своїх позицій. Ми неодноразово заявляли, що не визнаємо окупацію Криму. И правда, на протяжении последних 5,5 лет Турция декларирует свою поддержку территориальной целостности Украины, но тем временем наращивает торгово-экономические, военные отношения с Российской Федерацией. Более того, Реджеп Тайип Эрдоган неоднократно заявлял, что Владимир Путин является его другом. Как вы думаете, не ожидать ли нам какого-то подвоха от Турции? За минулий рік президент Ердоган і президент Путин зустрілися 18 разів. Да, это только увиделись, а поговорили по телефону в 2 рази більше. На жаль, ситуація виглядає так, що певною комбінаторикою дій Путін поставив президента Ердогана дуже в невигідне становище. І особливо остання гра Путіна з Башаром Асадом і з курдами дуже неприємно показала Ердогана. І тому він мусив відступити. І я можу зарікнути послу лише тим, що зустріч з Поклонською and Company – це був лише пас Ердогана для того, щоб потім використовувати це як аргумент в переговорному процесі з Путіним. Ось так воно виглядає. Но Путин, вот отправив туда этих людей, фактически подставляет Ердогана. Однозначно. Більше того, це сигнал українцям, які думають, що те, що відбувалося в Сочі і в Сирії, їх не стосується. Тому що в першу чергу це стосується кримських татар, це треба дуже чітко розуміти. В другу чергу це стосується українців, бо це Крим. Це треба дуже чітко розуміти. Так як президент Ердоган поступив із курдами в інтересах, безумовно, турецької держави, треба бути дуже обережним. Ну, Трамп теж недалеко ушов в поступки з курдами. Ми зараз не аналізуємо ситуацію з Трампом. Я можу більше того сказати, не тільки в поступок проти курдів, а й здати росіянам бази. Це що означає? Я вже не кажу про те, що в цьому ході цих воєнних дій загинув французький офіцер. І фактично частина французька, яка залишилась, попала під обстріл. І чи виведуть французів із цього котла, ще невідомо. Я вже не кажу про те, що там залишилося більше 70 тисяч терористів ідилу, з якими не знають, як поступити. Выглядит, да. Роман Бессмертный, дипломат, экс-представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске. Спасибо вам большое. Буквально через 5 минут новости на крымско-татарском языке. Не пропустите. Коршкин.